Ні в формулі Штайнмайєра. Ветерани АТО, волонтери, активісти та представники різних політичних сил у Дніпрі вийшли на акцію протесту. Під стінами Дніпропетровської обласної адміністрації розгорнули прапори і плакати із написами «Ні капітуляції, ні відводу військ». Учасники акції вимагають заборонити впровадження особливого статусу для окремих районів Донецької і Луганської областей, відведення українських військ від лінії розмежування, проведення виборів на окупованих територіях до отримання повного контролю над україно-російським кордоном. Мітинги відбулися також у Києві, Харкові, Одесі, Запоріжжі, Львові. А в столиці вже започаткували рух опору капітуляції. Нагадаю, 1 жовтня у Мінську тристороння контактна група підписала папери по так званій формулі Штайнмайєра. Документ передбачає впровадження закону про особливий статус окупованого Донбасу після проведення там місцевих виборів відповідно до українського законодавства. Влада не розповідає і не говорить з людьми про те, що вона робить. Ми є народ і ми маємо знати, що відбувається. Маємо розуміти і контролювати цю владу, якій насправді довіри немає. Я втратив стільки друзів на цій війні, і це все марно. 12 тисяч життів дочок і синів України, які могли народжувати патріотів і виховувати нову націю, нове майбутнє. І заради цього вони лягли у землю. І сьогодні ми робимо шаг куди? Назад. Знову наступаємо на ті самі вила? Та ні, цього не буде.